25 червня, 7:30, ми розпочинаємо інформаційний день. У студії Надія Драганчук, доброго ранку. Минулої ночі біля села Мацьківці Хмельницького району водій автомобіля «Сітруен» в'їхав в електроопору та зник з місця аварії. Як повідомила тимчасово виконуюча обов'язки прес-секретаря патрульної поліції області Людмила Чернилевська, наразі його розшукують. Аварія сталася і в Хмельницькому. На вулиці Тернопільській водій авто «Деоланос» на єврономерах рухався заднім ходом та допустив зіткнення з вазом. Травмованих чи загиблих в аваріях немає. Не зафіксували патрульні минулої ночі на дорогах області водіїв з ознаками алкогольного сп'яніння. За словами Людмили Чернилевської, працівники управління патрульної поліції 48 разів виїжджали на виклики через порушення режиму тиші та розпивання алкоголю в громадських місцях. Патрульні зафіксували 40 випадків порушень правил дорожнього руху. 22 пологів прийняли минулих вихідних у Хмельницькому міському перинатальному центрі. Народилося 12 хлопчиків та 10 дівчаток. Про це повідомила чергова акушерка Лідія Ланкевич. Найбільша вага дитини – 4 кг 200 грамів, найменша – 1 кг 710 грамів. У Кам'янці-Подільському завершився другий міжнародний кінофестиваль короткого метру «Бруківка». Він тривав 3 дні з п'ятниці до неділі. Зі 106 короткометражок журі обрало 12 переможців, по 3 у кожній із 4 номінацій. Усі ці стрічки упродовж 3 днів безоплатно могли переглянути і кам'янчани, і гості міста. Як розповів директор фестивалю Андрій Заєць, наступну «Бруківку» проведуть за 1,5 року. Вона триватиме не 3 дні, а тиждень. Планують на фестивалі презентувати і повний метр. Ми хочемо зробити ексклюзивні прем'єри з режисерами сучасного українського кіно. Виходить, з кожним роком в Україні збільшується в 1,5 рази кількість художніх фільмів, повнометражних, яких показують в прокаті. І я хочу затягнути сюди хоча б 3-4 ексклюзивних прем'єри фільмів на фестиваль і з-за кордону також. Багато є організацій різних по кінематографу, з якими хотів би працювати, але це все час. Якщо на першій була підготовка 1,5 місяці, на другій було 6 місяців, то до наступного буде 1,5 роки. Це приблизно осінь 2019 року, щоб ми зробили ще в 3 рази краще. Кожен з переможців цьогорічної «Бруківки» отримав приз, окрім грошової винагороди, сувеніри на пам'ять. Ми минулого року робили ручної роботи такі статуетки, а цього року подумали креативно підійти. Ми вирішили подарувати нашим гостям частинку Кам'янця-Подільського. І цей символ, яким називається фестиваль, це «Бруківка». Ось такий от приз отримали. І частина Кам'янця-Подільського поїхала за кордон і по всій Україні. Фінал міського рок-фестивалю «Проскурів Фест» відбувся у Хмельницькому. 4 колективи виступили у номінації «Авторський проект». Міське управління культури, молоді та спорту організовує фестиваль раз на 2 роки. Про особливості цьогорічного «Проскурів Фесту» розповість Ірина Аріон. На сцені міського будинку культури – останні саундчеки перед початком 6-го рок-фестивалю «Проскурів Фест». Цьогоріч з 9 хмельницьких гуртів до фіналу дійшли 4. Рада рок-клубу «Проскурівки» діє на базі Хмельницького міського будинку культури. Відібрала 4 найкращих гурти, тому що представники нашої ради відвідували репетиції. Саме ті гурти, які, на думку нашої ради, є дійсно підготовленими, мають власні композиції, власний матеріал і музичний, і пісенний. Вони, в принципі, і попали в наш фінал. Для того, щоб, як сказати, розвивати хмельницький андерграунд, у нас так дуже мало гуртів, а коли такий івент проходить, це дуже хороший шанс. Задоволення від фестивалю, ось і все. Хороша атмосфера, вайб, зараз так кажуть. Зараз ми працюємо над дебютним кліпом. Ось, але матеріал так в нас є десь приблизно на годинку. У гурті «Бабай» 6 музикантів, майже усі без музичної освіти. Зараз ми задоволені результатом, що в нас є, але наші амбіції нас не покидають, ми хочемо ще і більше. Тому раді старатися. Куди далі? Куди завгодно, це має бути Україна, це має бути інший рівень, тобто навіть Європа, тут різні можуть бути цілі, або як і перевернути повністю українську культуру, або як просто показати себе світу, тобто що це є ми такі є, ми так все бачимо. Це відпочинок для нас. Скільки б ми часу на це все не вбивали, скільки б то не було вкладено сили, грошей, ми все одно виходимо на сцену, відриваємося і віддаємо максимум емоцій.
тобі, щастя йому, щастя живе. Кожного завтра! Сам колись увлікався роком і так, мабуть, я слухав ту музику, мабуть, для нього це так сподобалося. Учасниками фестивалю «Проскурів Фест» були і гурти «Дів Сайдс» і «Блек Джек». За словами Сергія Щербанюка, фестиваль «Проскурів Фест» став стартовою сходинкою для ще двох хмельницьких колективів. Ми пишаємося тим, що з «Проскурів Феста» вийшли такі гурти, як «Чумацький шлях», які славлять наше місто, і, звичайно, гурт «Круть Проджект» – це Маріна Круть. Переможців «Проскурів Фесту» обиратимуть інтернет-голосуванням. Для того, щоб віддати свій голос, потрібно буде поставити вподобайку на сайті YouTube-каналу Хмельницького міського будинку культури. Голосування за відеофіналістів фестивалю триватиме 2 тижні. Ірина Аріон, Віктор Кривий, новини «Поділля Центр». Наразі це була остання інформація. О 8:00 побачимось.